хочу запропонувати вам зробити таку аплікацію. Щоб його зробити, нам необхідні такі матеріали. Гофрирований папір, двосторонній скотч, ножиці, клей та паличка для шашликів чи паличка для суші. Гіацинти бувають різнокольорові, тому колір папіру на ваш смак. Легкими лініями олівцем робимо невеличкий овал. Ножицями нарізаємо ось такі маленькі квадратики. Беремо наш квадратик та паличку. Я використовую паличку для суші. Ви також можете використати паличку для шашлика. Цю роботу можна виконати двома різними способами. Перший з них – при допомозі клея. Другий спосіб – за допомогою двостороннього скотча. Роботи розділяємо на частини. Починаємо зверху і повільно спускаємося униз. Завершуємо заповняти овал. Беремо гофропапір зеленого кольору. Складаємо навпіл та ножицями вирізуємо листя. На листочках приклеїмо смужки двостороннього скотчу приблизно посередині. Треба з'єднати наші листочки з квіткою. Наша робота закінчена. Сподіваюсь, вам подобається ваша квіточка та працювали ви з задоволенням.